7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 11 разів ворог відкривав вогонь по українських позиціях на сході країни минулої доби. Такі є дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Окупанти били із заборонених мінометів 120-го калібру в районі Кримського на Луганщині. На Донеччині вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Жоден український військовий не постраждав. Російські танки поблизу Донецька. Окупанти не виконують зобов'язання щодо відведення важкого озброєння по всій лінії розмежування. Представники місії ОБСЄ виявили понад півсотні танків, два десятки гаубиць і три зенітні ракетні комплекси. Озброєння розміщене поза межами визначених місць зберігання. Крім того, на полігоні неподалік Покровки, на схід від Донецька, місія зафіксувала щонайменше 5 танків Т-72. Ну а далі історія військового медика з передової. Валерія стала до лав Збройних сил у 25. Життя українських армійців вона рятує вже понад рік. А ще вона мама двох донечок. Як їй вдається усе поєднувати, знає Ігор Левинок. Тендітна, блакитноока, зі зброєю і в українському однострої. Валерії 25 років, військовий медик. У цьому році жінка підписала контракт зі Збройними силами України. Ну, я з дитинства хотіла стати воєнслужащим. Плюс папа на воспитание, потом вуз сыграл большую роль. У меня бакалаврат законченный, специальность история. Вона не ховає обличчя, розповідає, воює за свій рідний український Донбас, за свою родину і двох донечок. Їм 3 та 7 років. Розриви були, потом криша у нас побита, ну, в основному в огород прилітало. В підвалі з дитином спали в 14-му році. Валерія не приховує, односельці не всі зрозуміли її вибір. Коли Майдан почався, ми обговорювали, зрозуміли, що щось буде. Звісно, що саме війна почнеться, ну, що от будуть бойові дії, що дійде до такого критичного стану, ні. Ну, що щось буде, так, ми здогадуємося. Валерія навчалась у Маріуполі, там і познайомилася зі своїм чоловіком. Обидва народилися на Донбасі. Очень обидно, когда слышишь, что ну, военнослужащим часто местные говорят, вы кто, вы не отсюда, где ваша прописка, идите по своим адресам. Ну, от хотелось бы им показать свой паспорт со своей пропиской. А ще жінка говорить, бачила на власні очі, хто саме причетний до розпалювання ворожнечі у її рідному краї. Я була на автостанції Донецьк, ждала автобус Донецьк-Маріуполь. И там уже ходили казаки в папахах. Ну, как бы явно не совсем мирный житель и не совсем Донецка. И их Валерия называет оккупантами. И пока они не складуть зброю, жінка и надалі готова опановувати військову справу. Да, я планирую закончить курс офицера. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Віталій Юденко, телеканал Інтер. День матері напередодні святкували в усьому світі. В Україні його відзначають уже 20 років, хоча свято не є державним. У столиці матері загиблих воїнів АТО та героїв Небесної Сотні поклали квіти до стіни пам'яті, а також пройшли ходою центром Києва. Усі подробиці розкаже Катерина Стривкова. Матері воїнів, які захищали Україну ціною власного життя. Цього дня на їхніх обличчях замість посмішок – сльози. Ми живемо в цьому світі. Дихаємо цим повітрям, мої діти живуть на цьому світі, дякуючи вам. Мами героїв Небесної Сотні і загиблих українських захисників зібралися на Михайлівській площі, щоб вшанувати пам'ять своїх синів. Байбус Андрюша, позивний Ефа. Він погиб 18 декабря, прикриває відхід своїх ребят. Син Маргарити Ісаєвої пішов на війну добровольцем. Він поліг на Світлодарській дузі. Його доньці тоді було 11 років. Покійний Андрій виховував її сам. Це останнє фото перед боєм. Вони в палатці. У нього було на язикі «Я прикрою». «Я прикрою». У його дочері навіть є стихотворення. «Прикривав завжди і всіх». В останньому бою він був дуже тяжко ранений. У нього була перебита артерія, перебиті ноги. Пишається своїм сином і Світлана Титок. Її Дмитро отримав юридичну освіту, але за покликом серця обрав військову службу. Хлопець загинув неподалік Дебальцевого. Востаннє зателефонувати мамі встиг за 5 хвилин до смерті. Це його поки було сказано, як у вічність. Ви розумієте, що воно в мене на все життя запам'яталося, у вухах залишилося. І так як він стрибнув перший в кузов, він перший тут вискочив, побіг на допомогу. Хоча ну, він біг на свою смерть.
Крім портретів своїх синів, від Михайлівської площі до Володимирського собору матері пронесли прапор пам'яті. На ньому кожна написала про найболісніше. Світла пам'ять нашим вишгородчанам, кожного по імені, фамілії і по позивним. І, звісно, любимо, скорбимо, пам'ятаємо. Ось це найголовніше. І головне, що вони у нас ось тут. О. Після покладання квітів та урочистої ходи у Володимирському соборі провели богослужіння за загиблими та зниклими безвісти. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. П'ятирічна Юлія потребує нашої з вами допомоги. У дівчинки рак крові. Єдиний шанс на життя – пересадження кісткового мозку. Прооперувати дитину потрібно якомога швидше, кажуть медики. Коштуватиме хірургічне втручання $300 000. Таких грошей батьки дівчинки не мають, тож сподіваються на допомогу небайдужих. Маленька Юля жалілася на постійний кашель, втому та біль у ногах. Тоді здали усі необхідні аналізи. Медики поставили страшний діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Здала вона загальний аналіз, зразу кров згорнулася. Як материнське серце, душа мені розривалася. Я того ранку не могла заснути і не могла нічого їй сказати. Дівчинку лікували в Україні. Згодом рятувати життя маленької Юлі взялися медики із приватної клініки в Італії. Нічого не допомагало лікування, тільки неї бластики зростали, що мали зменшення, зростали. І сказали нам Італії, що вони вже не можуть, не мають чим її пролікувати. Чим могли, яким пролікували. Шанс на життя Юлі дають в одній із клінік Ізраїлю. Тоді дитині провели ще один, сьомий і останній блок хіміотерапії. Тепер єдиний порятунок – пересадка кісткового мозку. Коштує операція $300 000. За місяць часу нам такої суми не заробити ніде, напевно, за все життя не заробимо. Ми всіх просимо і будемо дуже вдячні, хто підтримує нас. Гроші на операцію Юлі допомагає збирати український фонд. Тринки збираються і по 100 гривень, і ці гроші теж дуже потрібні, бо надія лише на простих людей. Жодні впливові люди, жодні великі фонди, на жаль, не мають змоги нам допомогти, тому потрібна кожна копійка. Діти також свої копілки розбивають і віддають копійками. Незважаючи на тяжке і тривале лікування, п'ятирічна Юля залишається енергійною та веселою дівчинкою. У малечі єдине бажання – повернутися якнайшвидше додому. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Допомогти дівчинці може кожен. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. У Литві відбулися президентські вибори. Активність становила 56,5%. Нині на дільницях рахують голоси. На момент опрацювання понад половини бюлетенів лідирує колишній банкір і правоцентрист за переконаннями Гітанас Науседа. Серед його головних суперників – нинішній прем'єр-міністр Литви, лівоцентрист Сауліус Скверняліс та консерваторка Інгріда Шимоніте, колишня міністр фінансів. Чинна президентка Даля Грибаускайте не могла балотуватися, адже завершує другий п'ятирічний термін на посаді. У М'янмі літак національної авіакомпанії успішно приземлився без переднього шасі. На облавку були 82 пасажири та 7 членів екіпажу. Ніхто не постраждав. Капітан судна каже, коли виявив, що переднє шасі не працює, вирішив кружляти над аеропортом, щоб використати усе пальне, а згодом зумів посадити лайнер на задні колеса. Щоправда, носом літак усе одно зачепив смугу. Пасажирів евакуювали надувним трапом. 15 тисяч бельгійців пройшлися вулицями Брюсселя. Люди виступали проти екологічної бездіяльності уряду. Учасники несли транспаранти та плакати з вимогами негайно протидіяти змінам клімату. Окрім того, активісти закликали світових лідерів до взаємодії, щоб подолати бідність на планеті. Адже, на їхню думку, злидні та неосвіченість стоять на заваді покращення екологічної ситуації у світі. Ми все ще сподіваємося, що цей протест зрушить справу з місця. Та чи буде цього досить? Якщо ні, ми неодмінно продовжимо мобілізацію і зробимо так, щоби нас почули. Якщо ми хочемо домогтися результату стосовно змін клімату, потрібно переосмислити соціальні відносини і вивести людей зі злиднів. Інакше досягти екологічного прогресу неможливо.
Офіційний постер Каннського кінофестивалю розгорнули на фасаді Палацу фестивалів і конгресів. Саме там уже завтра розпочнеться традиційне свято кіно. Постер цьогоріч присвячений французькій режисерці Аньєс Варда. На ньому фотографія зі знімання її першого фільму. Тоді 26-річній дівчині довелося залізти на спину операторові, щоб зазирнути в об'єктив камери. Фільми Аньєс Варда змагалися за пальмову гілку 13 разів. Режисерка пішла з життя у березні цього року. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.